У Велятині 50-річний ювілей дитсадка відзначали всією громадою. Кількагодинна концертна програма тішила глядачів, а відбулася вона за участі вихованців ДНЗ, як теперішніх, так і колишніх. Обійшлося і без численних, але таких необхідних подарунків, як для садочка, так і дошкільнят, як від місцевої влади, так меценатів та спонсорів. Сьогодні дійсно у нас ювілей, це 50 років садочка, і за цей період, історичний період, дійсно склався дуже хороший колектив. Колектив однодумців, колектив тих, хто дійсно працює заради виховання наших дітей. Колектив дошкільного навчального закладу потужний, працьовитий та дбайливий. Однак його матеріально-технічна база – ще заслуга і батьків, і тутешньої влади. І наші діточки є учасниками і як сільських фестивалів, конкурсів, змагань, так і районних різних конкурсів різного формату. До речі, колектив нашого садочка декілька років підряд тримав першість кращих з кращих у сільському волейболі. Це колектив, який працює не лише в робочий час, це колектив, який показує свій приклад. Найбільшим надбанням ДНЗ все ж таки є його вихованці та їх досягнення. З цим твердженням важко не погодитись. З задоволенням ходять, дуже хороша їда, годують, вихователі хороші. Мені все любить, усе супер. Власне, Велятинський ДНЗ вперше відкрив свої двері для місцевих дітей у 1968 році. Тоді це були всього дві групи. Наразі їх шість, виховується в них понад 150 дошкільнят. Основна наша проблема – це відбудова, реконструкція додаткового корпусу, який ми відкрили в 2012 році, але зараз хотіли б зробити великий корпус, з'єднати то приміщення з аптекою, що дало б змогу більш повному обсязі забезпечити дітей дошкільною освітою, як п'ятирічок, так і дітей дошкільного віку. Півстолітній ювілей дитсадок зустрів гідно, з певними здобутками, напрацюваннями та планами на найближче майбутнє.